Відбудова у борг. Країни G7 разом з Євросоюзом планують використати заморожені російські активи як заставу для допомоги Україні. Про це написало видання Bloomberg. У чому перевага цієї схеми та як іще країни Заходу планують використати заблоковані кошти російського Центробанку? Ірина Іванова зібрала увесь фінансовий фактаж. Не конфіскація, а боргове зобов'язання. Країни групи Семи та Європейського Союзу опрацьовують план, як змусити Росію платити через заподіяну шкоду Україні. За даними агенції Bloomberg, союзники можуть випустити боргові папери, використовуючи заморожені активи як заставу для погашення боргу. Прихильники цього плану вважають, що за будь-якого варіанту завершення війни, згідно з міжнародним правом, Росія змушена буде відшкодувати збитки. Пропозицію випустити боргові зобов'язання висунула Бельгія. Західні союзники вимагатимуть від Росії погасити позику. Але якщо Москва відмовиться, то партнери залучатимуть заблоковані фінанси. Це дозволить обійти певні юридичні перешкоди для прямої конфіскації активів російського Центробанку. Як пише газета Financial Times, високопосадовці з двох країн G7 заявили, що наразі це основний варіант вивільнення заморожених активів для України. Його обговорюють на технічному рівні. Політичного рішення ще немає. Цей план забезпечив би трохи ліквідності для українців на основі обіцянки, яку вже дала коаліція, що Росія заплатить, сказали чиновники після того, як Велика Сімка затвердила торік у Хіросімі, що Росія повинна припинити свою незаконну агресивну війну і відплатити за шкоду, якої завдала. Раніше країни Заходу обговорювали можливість конфіскувати російські активи, які заморозили у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. По всьому світу заблоковано близько 300 мільярдів доларів. Запропонований Бельгією варіант може бути компромісом між різними точками зору і в ЄС, і серед країн G7, пише Financial Times. Процес має просуватися, вважає Дейн Френсіс, старша наукова співробітниця аналітичного центру Atlantic Council. За її словами, навіть цієї забраної суми буде недостатньо для повної компенсації. Санкції – це добре, але там існує чимало лазівок і шахрайських схем. І вилучення заморожених активів важливе. Конфіскація повинна просуватися. Треба не просто конфіскувати ті 300 мільярдів, заблокованих по всьому світу. Мають бути виставлені додаткові репарації Росії за те, що вона зробила. Москва у відповідь на примус до сплати боргу погрожує затяжними судовими процесами, а у випадку конфіскації власності Центробанку – арештувати активи західних держав. Цього місяця країни групи Семи планують зустрітися, щоб обговорити юридичний механізм залучення російських грошей. Крім того, ЄС готує рішення про використання прибутків із заморожених російських активів, як це раніше зробила Бельгія. Завдяки цим надходженням країна формує фонд допомоги Україні на 1,7 мільярда євро. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.